Українців запитали, які країни для них найбільш дружні та недружні. Результати? Найкраще українці ставляться до Польщі, Великої Британії, Литви, Естонії, Латвії та Канади, а тоді вже Чехія та США. Найгірше ж українці ставляться до Росії, Білорусі та Ірану. Про це під час презентації результатів соціологічного опитування «Укрінформу» повідомив директор соціальної служби Центру Разумкова Андрій Бищенко. Відповідаючи на запитання про ставлення до іноземних держав, найчастіше респонденти висловлюють позитивне ставлення до Польщі – 94%, Великобританії – 91%, Естонії, Латвії та Канади – 90%. Крім того, за результатами опитування, громадяни позитивно ставляться до Чехії та США – 88%, Нідерландів та Франції – 86%, та Німеччини – 85%. Румунії – 69%, Вірменії – 65%, Азербайджану – 66%, відносна більшість – 46% позитивно ставляться до Індії. Негативне ставлення найчастіше висловлюється до Росії – 94%, Білорусії – 81%, Ірану – 73,5%, Китаю – 60% та Угорщини – 46,5%. Немає значення, з якого регіону України ми походимо. Є дещо, що нас об'єднує. Наприклад, ставлення до Росії. Воно негативне скрізь. Від 90% випадків на Сході і до 97% у центрі та на Заході. Серед тих, хто спілкується вдома переважно українською мовою, до Росії ставляться негативно 95,5%. Серед тих, хто спілкується російською – 88%.